Підприємство почали будувати ще в 1985 році. На даний момент основний корпус пустує. Підсобні приміщення знімають орендарі, а саме колишнє державне наукове підприємство «Потенціал Еко» належить Міністерству освіти і науки України. На жаль, на сьогодні те, що ви бачите, значить, виробництво ніякого не ведеться. Є декілька орендарів на заводі. Ну, практично така картина землі в межах міста Рівне. Площа займає 10,86 гектара. У фонді державного майна кажуть, підприємство ніяк не використовується, тому адміністрація області шукає шляхи вирішення цієї проблеми. Власне, підприємство згорнуло свою діяльність, і в 2004 році за погодженням з цим же міністерством регіональне відділення передало це цілісний майновий комплекс цього підприємства в оренду колишньому таксомоторному парку або АТП 15607. Ну, звичайно, орендар припинив свою діяльність, припинилась вона і ця діяльність, збанкрутував орендар, якщо простіше сказати. Саме сюди і приїхав директор Державного центру зайнятості. Разом з керівниками області він оглянув об'єкт. Каже, в Рівненській області 40% людей, які стоять на обліку в обласному центрі зайнятості, не мають ніякої спеціальності або володіють фахом, який не затребуваний на ринку праці. Вполне возможно, что этот объект, который государственный объект, который сегодня неэффективно собственником используется, так получилось исторически, сегодня нельзя об этом выдвигать претензии Миносвиты, это далеко до Дмитрия Владимировича это делалось задолго, привести в рабочее состояние в плане материально-технической базы для переобучения по тим професіям, які востребовані на регіональному ринку. Керівник області запевняє, робить все для того, аби область була інвестиційно привабливою. Більше того, каже губернатор, закордонні бізнесмени вже їдуть, але для їх підприємств не вистачає спеціалістів. Тому потрібно перепрофілювати тих, чия спеціальність нині не потрібна. І тому сьогодні є такий унікальний випадок, можна сказати, що приміщення державне, і тут можна відкрити новий центр зайнятості. Коли почнеться добудова об'єкту, ще невідомо. У центрі зайнятості кажуть, як тільки виділять гроші, розпочнуть роботу. Олександр Туз, Артем Лаговський, новини Рівного.